Mr. President. Mr. President. Good to see you again. Nice to see you again. How are you? Very good. And you, sir? I'm okay. Thank you so much. Excellent, excellent. You know, my deputies for safety, Madame Roa, Pedro Paro, and the Chief of Cabinet. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you. Excellent. Щоб директор повернувся на було звільнено, повернувся на своє робоче. Президент Російської Федерації підписав указ і зобов'язав передати Запорізьку. Мені здається, що суспільство дуже сильно чекає на це засудження. То повинні бути кроки, щоб і президент Російської Федерації зробив кроки назад. І наше суспільство, ні Європа. Ми б хотіли, щоб ми були б гарантами цієї електрику, особливо звичайно небезпечно. Поки що не вирішено, мені здається, головне питання щодо бачити. І ще раз дякую за те, що ваша особиста присутність сьогодні в Києві говорить. We are presented with what the French call a fait accompli. This is not the case. This cannot be recognized. When already have to abide by a clearance in terms of an exemption. But the important things which I think helps us with Crimea, the United Nations passed the resolution. Я хочу спочатку подякувати за те, що за звіт МАГАТЕ після того, як була здійснена місія на нашу атомну електростанцію, за стан речей, які там ви бачили. Дякую за те, що ваші співробітники працюють на місці з українськими фахівцями. І мені сказала моя команда, що після того, як Росія вкрала директора Ігоря Мурашова, що ви були на контакті і що робили все, щоб директор повернувся на було звільнено, повернувся на своє робоче місце. Я можу сказати, що безпрецедентна річ те, що президент Російської Федерації підписав указ, і яким зобов'язав передати Запорізьку станцію федеральну власність. Тут хотів би я почути, що ви з цього приводу думаєте, і ми б, тому що ми дуже очікували жорстку заяву від МАГАТЕ з цього приводу. Ми б хотіли її отримати. Мені здається, що суспільство дуже сильно чекає на це засудження і що з цим робити, тому що для в моєму особистому розумінні це рейдерство, і яке не передбачено. Тобто повинні бути кроки, щоб президент Російської Федерації зробив кроки назад. Для нас дуже важливо все ж таки запустити, щоб станція працювала. Ми би цього дуже хотіли. Поки що не вирішено, мені здається, головне питання щодо присутності бойовиків на атомній станції. По нашим даним, вони підтверджуються нашими робітниками, їх біля 500. Що з цим робити, які подальші кроки, як ви бачите. І ще раз дякую за те, що ваша особиста присутність сьогодні в Києві говорить про те, що це питання для вас дуже, дуже важливе.